Мобілізація в дії. На Київщині стрімко збільшується кількість блокпостів та запускаються активні перевірки у людних місцях. А за кордоном чоловіки масово стоять в чергах за новими паспортами. Що відбувається і чи будуть українці отримувати повістки на вулицях масово? Розберемося тут і зараз. Ви на каналі «Січас». Підпишіться і рушаємо. Будьте готові. На період новорічних свят у Київській області збільшать кількість блокпостів та перевірятимуть місця скупчення людей. Торгові центри, супермаркети, вокзали, медзаклади і тому подібне. Про таке офіційно попередив голова Київської ОВА Руслан Кравченко у Фейсбук. Особливі заходи діятимуть з 28 грудня 2023 року по 6 січня 2024. Але роздачі повісток це не стосується. Йдеться про посилення контрдиверсійних та безпекових заходів у столичному регіоні. Така робота також сприятиме розшуковим заходам. За даними поліції, через здійснення різного роду кримінальних та адміністративних правопорушень в розшуку перебувають понад 11 тисяч осіб. Про це пише пан Кравченко. Тож, він просить кожного мешканця Київщини, а також гостей області із розумінням ставитися до посилених безпекових заходів та можливої зупинки автотранспорту на блокпостах. Крім цього, він нагадав про необхідність при собі мати документи, які посвідчують особу. Далі цитую. Крім того, закликаю бути всіх пильними, якщо бачите, що хтось робить фото чи відеофіксацію об'єктів оборонної чи критичної інфраструктури – не забувайте повідомляти про це правоохоронців, закликав очільник області. Але у більшості громадян перевірки, допити, блокпости асоціюються із роздачами повісток. Чи дійсно чоловікам призовного віку варто бути готовими до листів щастя? Що кажуть з цього приводу у Київській міській військовій адміністрації? Наведу пряму мову речника КМВА Михайла Шаманова. Нам невідомо про видавання повісток на тимчасових блокпостах. Працівники ТЦК, згідно зі своїми функціональними повноваженнями, не виконують безпекових функцій, заявив спікер в ефірі Радіо Свобода. Водночас пан Шаманов додав, що відповідно до чинного законодавства працівники ТЦК мають право здійснювати свою безпосередню діяльність на території Києва в дозволений законодавством спосіб. Тим часом за кордоном справжній переполох. Українські чоловіки, зокрема в Польщі, утворили величезні черги за новими паспортами. А все тому, що нині поки відкрите вікно можливостей. До того, як Верховна Рада проголосує за законопроект про зміни до мобілізації, отримати закордонний чи український паспорт можна буде лише після пред'явлення військово-облікових документів. Лише за півдня нові документи прийшли отримати 900 осіб. І це лише у Вроцлаві. Про такий от наплив пише місцеве видання inpoland.net. Та це ті представники сильної статі, які вже не в Україні. Але, на жаль, чимало громадян, які нині перебувають на батьківщині, правдами і неправдами намагаються неправомірно перетнути кордон. Цьогоріч затримали близько 11 тисяч чоловіків, які вдалися до порушення закону, підрахували у ДПСУ. За даними речника Андрія Демченка, з них 8 тисяч спробували виїхати поза КПП, а 3 тисячі нелегалів надали підробні документи. Втім, цього року їх поменшало. У 2022 році за добу прикордонники затримували по 80-100 порушників. Щодо нового проєкту закону, який поставив всіх на вуха, його голосування в першому лише читанні планується попередньо на 10-12 січня, після чого розпочнеться подання правок в комітеті, на це піде ще до 3 тижнів, і далі розгляд в Раді в другому читанні разом з усіма поправками очікується на кінець січня. Потім же потрібен підпис президента України, в разі вето буде і 3-е читання. Після усіх цих процедур проект набирає чинності через 1 місяць після його опублікування. Отже, за нескладною арифметикою нововведення почнуть діяти не раніше весни 2024 року. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ставитеся до таких нововведень. Не забудьте також свою вподобайку, підписку і тисніть на дзвіночок, аби разом відстежувати всі зміни в законодавстві, які можуть відбутися. Ну, а більше про самі пропозиції щодо нового документу дивіться далі.
З речами на вихід українці серйозно напружилися через новий законопроект про мобілізацію. Текст документу показали лише напередодні вночі, і в ньому вже виявили низку суперечливих моментів. Чи будуть викликати на фронт обмежено придатних та представники яких груп інвалідності не застраховані від призову? Про це говоримо тут і зараз. Ви на каналі «Січас». Прошу підписатися і переходимо до суті. 25 грудня Кабінет міністрів України вніс до Верховної Ради проект змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Власне, про це повідомив представник уряду в парламенті Тарас Мельничук. Реєстраційний номер подання 10378, і він вже є у відкритому доступі, кожен громадянин може з ним ознайомитися. Зупинимось на найбільш важливих моментах і далі по пунктах. Потенційні зміни стосуються призовного віку. Його пропонують зменшити до 25 років замість 27. У квітні цього року таку правку вже пропонували, однак закон так і не був підписаний президентом. Діятимуть у разі ухвалення пропозиції і нові правила броні. Це коли бронюються лише чиновники категорії А. Водночас категорії Б та В лише до 50% від загальної кількості військовозобов'язаних. Тобто право на відсрочку від призову не матимуть працівники Бюро економічної безпеки України, Державної виконавчої служби та прокуратури. Відбудеться виключення строкової військової служби як виду військової служби як такої. Так, всіх військовослужбовців-строковиків пропонують звільнити у запас. Як зазначається у пояснювальній записці в новому проєкті, а власне звідти ми дивимося всі ці норми і пункти, право на відсрочку від призову на військову службу під час мобілізації мають такі категорії. Особи з інвалідністю першої чи другої групи, особи, які тимчасово непридатні, особи, дружина, чоловік яких числа осіб з інвалідністю першої або другої групи та або одного із батьків або батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої або другої групи. За умови, що такі особи з інвалідністю обрали військовозобов'язаного для здійснення за ним догляду. До слова, уряд пропонує також виключити з переліку висновків військово-лікарських комісій висновку про обмежену придатність до військової служби. Натомість може бути розширене коло осіб, яких можуть призвати на службу в межах мобілізації. Зробити це можуть за допомогою, зокрема, осіб із третьою групою інвалідності. Але це питання спірне. До прикладу, одіозна народна депутатка та заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Мар'яна Безугла виступила проти цієї норми. І вкотре спробувала звинуватити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного у драконівській мобілізації. Далі цитую. «Я послідовно за право на відсрочку та звільнення для осіб з інвалідністю першої-третьої груп та буду наполягати на цьому. Як обіцяла, так і зроблю все можливе. Прийшлося повторювати третій раз, більше не буду». Кінець цитати. Про це вона написала у своїх соцмережах. А ще хочуть встановити обмеження прав громадян України, які ухиляються від взяття на військовий облік та проходження служби. До прикладу, ухилянців будуть вносити до єдиного реєстру боржників, заборонять їм виїздити за кордон. Для них неможливо буде купити, передарувати, переписати авто, квартиру чи дім і так далі. Також обмежить право розпоряджатися коштами та іншими цінностями. Скоріше за все йдеться про блокування банківських рахунків, а також зупинять отримання пільг та послуг від держави. Нововведення у проєкті викликали хвилю обурення у суспільстві. Прочитаю буквально кілька реакцій на просторах соцмереж мовою оригіналу. Отже, для чого мобілізовувати непідготовлених цивільних, питають люди, беріть поліцейських, тих, хто закінчив військове училище, якраз 500 тисяч і набереться. Цікаво, а чи можуть громадяни України подавати позов в суд на діючу владу за бездіяльність при підготовці до оборони України, що призвело до повномасштабного вторгнення РФ? Дуже похоже на закони по мобілізації в Раші. Таке впечатлення, що взяли опит Раші як основу для нового закону. Ще раз отвечу, якщо люди самі не йдуть, а їх заганяють як рабов, то і воювати вони будуть відповідно. Власне, думки
дуже різняться, але варто тут наголосити, що саме голосування за такі пропозиції у першому читанні може пройти аж 10-12 січня. Після чого розпочнеться подання правок в комітеті, на це піде ще до 3 тижнів. Тоді розгляд в Раді в другому читанні разом з усіма поправками очікується на кінець січня. Потім потрібен підпис президента України, у разі вето буде ще й 3 читання. Після усіх цих процедур проект набирає чинності через 1 місяць після його опублікування. Отже, за нескладною арифметикою нововведення почнуть діяти не раніше весни 2024 року. І знову ж таки, я наголошу, що може бути ще безліч поправок під час цих обговорень у сесійній залі. А що ви думаєте про таке ноу-хау? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал «Сейчас», ставте вподобайки і не забувайте про функцію дзвіночка.